відмовилися від весільного торта, тому що рахуємо, що сьогодні є речі, які набагато необхідніші, так, і весілля без торта відбудеться. І тому попросили наших друзів, які хотіли подарувати нам весільний торт, замінити його на паяльник для FPV-дронів. І сьогодні ми його отримали в подарунок, і вже завтра він приступає до роботи і буде паяти дрони для Сергія Войроти. Сергій Конувал та Ольга Данченко познайомилися під час повномасштабної війни. Вона привезла допомогу військовим на фронт, серед них був її майбутній наречений. За декілька тижнів після знайомства волонтерка продала власне авто, щоб купити Сергієві тепловізор. Він дуже класно служив, був дуже крутий. Я не знав, що Оля продає авто, тому що я не вникав вже такі тонкощі. Згодом Ольга залишила життя в Тернополі та поїхала за коханим на війну. По-іншому в моєму житті бути не може. Це моя сім'я, це те, заради чого я живу, це те, що мене надихає. Я не можу дозволити собі бути осторонь від нього, осторонь від ситуації. Чим більше ми будемо всі корисні і всі працювати на перемогу, тим швидше наступить наше щасливе інше життя. Тому я хочу бути разом, я хочу, щоб ми працювали разом і щоб ми пришвидшували перемогу разом. У серпні Сергій Конувал приїжджає з фронту, щоб зробити Олі пропозицію. Навіть цей момент пара розділила з побратимами. Ми як живемо, скажімо, на війні з побратимами дуже довгий час, то нас вже об'єднує не тільки якась бойова робота, а вже щось більше. Вони стають частиною життя. І на якісь такі урочисті події, які відбуваються, то також запросив їх, щоб розділити з ними радість того дня. На Донбасі Ольга вишила для себе та Сергія сорочки. Як колись хлопець йшов на війну, то дівчина вишивала вишиванку своєму хлопцю, чекала його так. То я свого буду теж чекати з вишиванкою. У них, каже, планують взяти шлюб у церкві. Одружуватися варто, народжувати дітей варто, закохуватися 100% варто, але потрібно розуміти, що все це заради одного, заради того, щоб ми перемогли і могли жити насправді своє класне, повноцінне життя. От і сьогодні особисто для мене було бути прикладом того, що так життя продовжується, але в якійсь мірі варто багато чим жертвувати, тому що війна не закінчилась. Богдана Савицька, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.